Слава Україні! Героям слава! Дорогі мій народи, дорога моя Україно, ми сьогодні зібралися для того, щоб поставити нашому, в кавичках, президенту багато запитань. Петре Олексійовичу, ми з вами ровесники. Я хочу запитати у вас, чому, будучи на посадах великих, сьогодні український народ так страждає? Чому ваші діти, ровесники моїм дітям, сьогодні не мають ні роботи, ні спокійного життя в Україні? Скільки ми будемо скитатися по світах? Скільки ви будете нас кидати в рабство? Ми сьогодні прийшли боротися за майбутнє наших дітей. Роз'ясніть нам, українцям, скільки це буде приниження і пригноблення. Ми хочемо вашої відставки, тому що на сьогоднішній день ви нас обманули, обрехали. І ми хочемо, щоб ви спокійно, у спокійний спосіб одумалися і пішли з цієї посади. В нас є кому керувати країною. В нас чудова молодь, яка сьогодні візьме керівництво у свої руки. Не вигодовуйте своїх дітей за кордоном і не давайте їм вищих освіт. Наші діти прекрасно вивчені і мають цю освіту, щоб керувати країною. Тому сьогодні я вимагаю від вас, щоб ви зробили рішення відважне для українців. І ми вас ще, може, будемо поважати. Підіть у відставку. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Хоча він не такий добрий. Мені здається, що вже 4 роки у багатьох українців, більшості українців, дні не такі добрі. Зараз звертаюся я до президента України, якого вибрали люди, повірили в 14-му, і сказати: ми більше вам не віримо, ви не виконали свою роботу, ми вас звільняємо, підіть самі, чемодан, вокзал, Росія. Так як ви є, не так як кажуть українці, що ви є бізнесмен, який не може наїстися, ви є прямий агент ФСБ. Ви працюєте на Кремль, ви законами робите геноцид в Україні. Хватить. Досить. Замучилися. Слава Україні! Героям слава!